Володимир Мудрак пішов добровольцем захищати суверенність та незалежність нашої країни у 2014-му. Був кулеметником. Чоловіка демобілізували через стан здоров'я. Повернувшись, він взявся за оформлення статусу учасника бойових дій. Розповідає, не очікував, що доведеться ходити по судах. Я з 15-го року стараюсь це все оформити, якось, щоб отримати це посвідчення. Уже два суди було, два суди зверталися, Красногвардійський і Дніпровський, наш місцевий апеляційний, і скрізь відмови, а таких, як я, сотні, мабуть. Сотні таких людей. Доброволець Олександр не з боязких. Він все ж таки вибрав свій та побратимів статусу веде через суд. Каже, перешкоди та відмови були на кожному кроці, але він впевнений, що йшов до перемоги. Ми звернулися до суду, постановлено факт, що ми були в зоні бойових дій, ми потім йшли на комісію і там наші шляхи так були не дуже прості. Тобто після того, як ми надавали всі папери до комісії, ми ще додатково, як переконували комісію, що дійсно це рішення суду, воно є дійсним. 5 останніх років десятки добровольців по всій країні поневіряються у пошуках справедливості. Тепер, коли набув чинності новий закон про надання статусу БД, вони нарешті зможуть отримати посвідчення. Документ стосується осіб, які були на фронті у складі добровольчих формувань, але потім не увійшли до офіційного складу Збройних сил України, МВС, Нацгвардії та інших військових формувань. Учасники добровольчих формувань нарешті врегулюють своє питання свого соціального захисту. Відповідно, прибереться соціальна напруга і встановиться на справжня справедливість. Що стосується, що конкретно фізично отримують ці люди, повний пакет соціальних гарантій, передбачений чинним законодавством, такий самий, як у військовослужбовців Збройних сил і такі інших осіб, які мають статус учасника бойових дій. Механізм отримання посвідчення ОБД за новим законом значно спростили, кажуть в управлінні з питань учасників АТО облдержадміністрації. До міжвідомчої комісії, яка ухвалюватиме рішення, треба надати завірену довідку про виконання бойових завдань або зібрати свідчення побратимів. Потрібно отримати 3 свідчення від учасника бойових дій, який має посвідчення учасник бойових дій, або інвалід війни. І подати ці документи з паспортом, кодом і нотаріальним засвідченням того, що свідка, а також свій паспорт-код подати до Міністерства ветеранів, там буде комісія, яка буде розглядати це питання. За новим законом, право на статус учасника бойових дій та відповідні соціальні гарантії зараз мають право близько 3 тисяч осіб по всій країні. Серед них і понад 300 наших земляків. Кристина Малікова, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».